Понад 400 снарядів випустили росіяни по Херсонщині напередодні. Гатили з артилерії, мінометів, безпілотників та авіації. І знову російські нелюди поцілили у житлові квартали. Поранень зазнали двоє людей. Докладніше про те, що відбувається в області, розпитаємо у Олександра Прокудіна, голови Херсонської облдержадміністрації. Він з нами на прямому зв'язку. Я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава, вітаю студію. І перш за все, якою є оперативна ситуація? Як минула ніч і чи продовжували росіяни бити по місту? Вчора російські окупанти 71 раз атакували мирні населені пункти Херсонщини. Загалом, як ви сказали, випустили 411 снарядів. Через агресію російську вчора отримали травми два мирні жителі Херсонщини. Це у селі Веселому Новокохойської громади поранено 60-річну жінку. З під обстрілу у стані середньої тяжкості її евакуювали наші військові. Нині жінка знаходиться у лікарні, їй надають необхідну допомогу. І ще один постраждалий – це 30-річний чоловік. Він під час виконання робіт на тракторі натрапив на російську міну у селі Максима Горького, це Новорайської громади. До закладу його також доставили військові у середньому стані тяжкості. Загарбники і вночі продовжили бити по області. Зокрема, під вогнем росіян опинився Берислав, Херсон, Михайлівка, Золота Балка. У населених пунктах через обстріли пошкоджено житлові будинки. Слава Богу, постраждалих немає. Загроза обстрілів, наскільки я розумію, саме в вашому регіоні постійна, тому що це наземну артилерію вони використовують. Так, да, вони використовують все. І наземну, і танки, артилерія, СЗО, і авіацію керованими авіаційними бомбами. Наскільки вдається ліквідовувати наслідки цього останнього масованого обстрілу 3 травня, коли загинуло 23 людини? Ну, на допомогу людям, чиї будинки постраждали через російські удари, направлено було фахівців Херсонської обласної комунально-аварійної рятувальної служби спільно з ДСНС. Вони займаються ліквідацією наслідків російських обстрілів. За останні тільки два дні ці фахівці виконали першочергові ремонтні роботи за 40 адресами. Загалом закрили 281 пошкоджене вікно, з них у 153 житлових будинках і у 128 освітніх закладах. Ця робота ведеться постійно і без перестанку. Комунікації працюють? Електропостачання, водопостачання? Так, да, звичайно, після обстрілів є пошкодження, які наші мужні комунальщики лагодять під обстрілами, і щоб люди отримували електропостачання, водопостачання і газопостачання. Ви сказали, що людям, новим жертвам цих російських обстрілів, надали медичну допомогу, вони лікуються. Наскільки взагалі реально, щоб люди там в регіоні отримували медичну допомогу і який стан поранених 3 травня? Дивіться, ну, внаслідок події 3 травня постраждало 69 жителів Херсону. На жаль, 23 дорослих загинуло. Одразу було госпіталізовано до лікарень 40 дорослих та одну дитину. Інші отримали амбулаторну медичну допомогу. Зараз на лікуванні знаходиться 11 пацієнтів. З усіх постраждалих 20 дорослих і одну дитину прооперовано. Зараз, як повідомляють лікарі, майже всі пацієнти почуваються добре, лише один знаходиться в реанімаційному відділенні. У зв'язку з складною ситуацією в місті до Миколаєва було евакуйовано 10 осіб і одну дитину евакували до міста Києва, до Охмадиту для подальшого лікування. У місті оголошено триденну комендантську годину, вона вже триває. Наскільки це можливо і допускається, розкажіть, яку задачу має виконати ця тривала комендантська година? І головне, що заборонено для цивільних? Ну, ця комендантська година обмежує
дії, як і звичайну комендантську годину, тобто протягом цих 58 годин пересуватися та знаходитися на вулицях міста заборонено. Також місто закрите на в'їзд та виїзд. Комунальники, медики, лікарі, правоохоронці працюють у штатному режимі, тому за потреби херсонці можуть звернутися до них за будь-якою допомогою. Якщо потрібно прогулятись з дитиною чи з домашнім улюбленцем біля дому, ніхто не обмежуватиме. Тільки треба мати з собою документи, але знов так прошу протягом цих днів максимально залишатись вдома. Такі тимчасові обмеження необхідні, аби правоохоронці могли виконати свою роботу і не наразити людей на небезпеку. Пане Олександре, а от чи збільшилася кількість охочих виїхати з міста після обстрілу 3 травня? І наскільки це реально і безпечно зробити? Да, дещо збільшувалось протягом 4-5 травня з Херсонщини евакуювали 240 людей, це які офіційно да, евакуйовані. З них 32 дитини і одна маломобільна особа. Багато виїхало до цього самостійним шляхом. Закликаємо зараз, якщо є можливість це робити. Виїхати можна автобусами, потягом, який рушає через день по непарних числах з Херсонського залізничного вокзалу. Автобуси курсують щодня. Жителі в області готові зустрічати і Хмельницький, Миколаїв, Одеса, Кривий Ріг, Дніпро, Кропивницький, Київ. Тобто і вони вирішуються питання щодо їх безкоштовного поселення і розселення. Людей поселяють у місцях компактного проживання або шелтерах. Тому вкотре закликаю жителів області, не наражайте себе на безпеку, якщо є можливість, евакуюйтесь. Я вам дякую, що ви знайшли змогу з нами поговорити. Це був Олександр Прокудін, голова Херсонської облдержадміністрації.